Привіт усім! Дуже зараз багато різних висловлювань різного гатунку політиків України щодо виїзду, обмеження виїзду жінок після 1 жовтня. Ну і відповідно у вас з'являється багато запитань. Обмежить, не обмежить, буде заборона, не буде заборон. І сьогодні я вам пропоную ознайомитися з офіційною заявою Державної прикордонної служби України, яка і буде, і є зараз, тою службою, яка пропускає або не пропускає українців за кордон або з поверненням в Україну. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом і, звичайно, в коментарях напишіть, що ви про це все думаєте. Якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь та вимкніть дзвіночок. Якщо ж ви хочете стати спонсором каналу або підтримати його, то в описі під відео ви також знайдете все потрібне для цього. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко нагадав усім, що на даний момент заборони виїзду за кордон для жінок, навіть тих, які стоять на військовому обліку, немає. Правила перетину кордону затверджені постановою уряду. Там чітко визначено, кому дозволено перетинати кордон. На даний момент обмеження стосуються українських чоловіків у віці від 18 до 60 років, а також окремих категорій посадових осіб або державних службовців, які визначені урядом. Інших моментів відносно категорій жінок не було. Якщо будуть внесені зміни до цих правил, то прикордонники будуть дотримуватись правил, сказав Демченко. Все вірно. На даний момент немає заборони про те, що жінок будуть обмежувати з виїздом за кордон. Плюс на даний момент немає ніякого механізму, як ж вони будуть жінок на військовому обліку чи без нього, з медичною освітою чи без медичної освіти перевіряти. Ну, тобто ви розумієте, що приїжджати на кордон, щоб перетнути його з дипломом про освіту, з трудовою книжкою, де ви працюєте, ну, це ж такий якийсь трохи нонсенс. Дурниця. І якщо вони придумають якийсь механізм, яким вони будуть перевіряти, в якому вони, можливо, базу якусь створять, можливо, так тоді в такому випадку вони зможуть подивитися по базі електронній, що ця жінка не може виїхати за кордон, хоча зараз обмеження про виїзд за кордон немає як такого. Тоді так. Але в даний момент, на сьогоднішній день, такого обмеження, механізму, закону, який би обмежував виїзд за кордон, просто немає, не існує. Тому, друзі, слідкуйте за цим каналом. Якщо я буду мати якусь свіжу нову інформацію, я обов'язково на ньому це викладу. Тому підтримуйте його, ставте лайки, коментуйте і, звичайно, підписуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.